новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Дитячий майданчик облаштовують у селі Залісті Дунаєвецького району. Це громадський проект, який під час голосування підтримали жителі села. На його реалізацію з бюджету ОТГ виділили 50 тисяч гривень. Загалом жителі Дунаєвецької громади подали на розгляд міської ради 37 проєктів щодо покращення благоустрою сіл. 16 із них перемогли під час електронного голосування. Далі Світлана Поробок. На ігровий майданчик в селі Залісті привезли гойдалки, гірки і каруселі. Їхня вартість – 50 тисяч гривень. Гроші виділили з бюджету Дунаєвецької ОТГ. Ділянку для монтажу дитячих атракцій жителі готували самі. Вікторія Шах, мама 4-річної дівчинки, також працювала тут. Довелося комусь прийти і допомагати. Ми фарбували бісідку, думали, колеса закопували і загортали, все робили, що потрібно. Але діти будуть задоволені в кінці. То й найголовніше. Ідея подати на розгляд депутатів міської ради саме такий проект належить жителькам Залісців, які мають дошкільнят, каже староста села Галина Галатин. Торічного року мами знов почали звертатися, особливо мами такі, які понароджували дітей. На території села практично десь якоїсь куточка такого, який би могли відвідати мами з дітками, практично немає. Якщо в нас є дошкільний заклад, садочок, де відвідують дітки вже після 3 років, то до 3 років практично мами не могли десь спілкуватися. Дочка Вікторії Шах також відвідує дитячий садок, куди ходять тільки діти з Залістів. Вихователька садка каже, кількість дітей у селі збільшується, а ігровий майданчик час канікул та на вихідні зачинений. Діткам просто скучно вдома. Ми змушені були їздити до міста, а то завжди кошти і час. У дитячому садку в Залістях 34 дитини. І вони, і їхні вихователі з нетерпінням чекають, коли відкриється новий ігровий майданчик. Ми сподіваємося ходити туди в гості, сподіваємося, що нам там де цікаво, там дуже гарні споруди. От бачимо, ця є така хатинка чарівна вже є. Ми так з нетерпінням чекаємо, коли він відкриється, щоб можна було зібрати своїх діток і на прогулянку піти туди. Щоб депутати міської ради схвалили цей громадський проект, він мав набрати якомога більше голосів жителів громади. Голосування проводилося лише в електронному вигляді. За проект проголосувало 168 людей. Це третина населення Залісців. Бабці важко це, вона не знає, що це таке. Тому вони приходили до нас в сільську раду, вони приходили в сільський будинок культури. Були бабки такі, що з паличками, і ми, було таке, запропоновано їм, щоб не голосувати, бо ж на другий поверх їм важко підніматися. Але вони категорично відмовлялись, сказали, що ми проголосуємо, бо це ж для села. Із 37 поданих на розгляд депутатів міської ради громадських проєктів вирішено фінансувати 16. На це в бюджеті ОТГ передбачили гроші під час його формування, каже заступник Дунаєвецького міського голови Надія Слюсарчик. Передбачено 1% від власних надходжень. Це 800 тисяч гривень на громадський бюджет. Це кошти, на розподіл яких мають впливати саме населення. Але багато робіт виконують самі автори, команда, яка голосувала за цей проект. 7 таких проєктів реалізуються в Дунаївцях, 5 – у великих старостинських округах та 4 – в малих. Вартість кожного проєкту, нагадаю, не перевищує 50 тисяч гривень. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини «Поділля Центр». Сьогодні відмінили заняття для учнів Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 1. Навчальний процес там відновиться завтра. А уроки, які мали бути в четвер, діти та вчителі відпрацюють у суботу, повідомила заступниця директора департаменту освіти Хмельницької міської ради Світлана Губай. Нагадаю, вчора у цій школі сталася пожежа. Близько 10-ї години загорілась підсобка, що розташована на 4-му поверсі школи поряд із спортзалом. Дітей та вчителів евакуювали, ніхто не травмувався. Причини пожежі, сказав тимчасово виконуючий обов'язки начальника обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Дмитро Бондар, будуть відомі після результатів експертизи. Вона триватиме 10 днів. 2 поранених чорних лелек виявив у Ярмолинецькому районі власник хмельницького приватного зоокуточка Сергій Пальохін. За його словами, птахи прооперовані і зараз перебувають у зоокутку. Хто підстрелив лелек, невідомо, каже Сергій Пальохін. До поліції він не звертався. За словами кандидата біологічних наук, професора кафедри біології Кам'янець-Подільського національного університету Миколи Матвієва, чорні лелеки – рідкісні птахи, які занесені до Червоної книги України. На Хмельниччині їх проживає не більше 40 пар. Гніздяться вони здебільшого на півночі області. Ті, яких виявили в Ярмолинецькому районі, каже Микола Матвієв, мігрували через територію області на південь.
міграції вони зустрічаються регулярно, бо прилітають білоруські популяції, прибалтійські, російські популяції. От вони йдуть якраз через територію України і можуть бути в будь-якому районі нашої області. Ну а щодо гніздування, жодного гнізда на території Хмельницького району не було знайдено. У нас вони гніздяться переважно на Мелоному Поліссі, тобто північні наші райони. Ну інколи на гніздуванні є от було під Кам'янцем, Гревецьким районом, пару гнізд було. Досить рідкі види, якщо, наприклад, на Поліссі є в межах нашої Хмельницької області десь порядка 30-40 пар, то це дуже добре. Флешмоб привітання з Днем міста відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомив виконуючий обов'язки голови студентської ради Хмельницького національного університету Артур Вінічук. За його словами, учасники флешмобу сформують герб обласного центру. Відбудеться захід 25 вересня на Хмельницькому стадіоні «Поділля». 29 вересня відеопривітання продемонструють жителям та гостям обласного центру. Аби стати учасником флешмобу, потрібно попередньо зареєструватись. Проводимо ми 25 числа, потрібно попередньо зареєструватись, і потім організатори обдзвонять всіх бажаючих, хто хоче долучитися до цього флешмобу, і повідомлять час та місце проведення. Місце проведення, в принципі, вже відомо, це стадіон «Поділля». На стадіоні «Поділля» хочемо утворити якби теперішній бренд міста. Та, скоріш за все, цифрами викласти з людей 587-річчях міста Хмельницького. На сторінках громадської ради міста Хмельницького МГР, так і підписані, там можна знайти посилання на реєстрацію. 13 років бажано, щоб вже було вікові такі обмеження. Троє хлопців і шестеро дівчат виступають у складі збірної Хмельниччини на чемпіонаті України з кульової стрільби пам'яті заслуженого тренера Анатолія Кукси, розповів президент обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. Змагання вчора стартували у Львові. Розпочали їх хлопці. До трійки лідерів увійшов майстер спорту міжнародного класу Денис Баблюк. Тепер він стрілятиме за місце в півфіналі. Завтра на чемпіонаті стартують дівчата. Петро Бардецький каже, збірну області для участі в національній першості сформували за результатами виступу спортсменів на обласних змаганнях. Разом зі стрілками краю за медалі змагаються 300 учасників із 21 області. З нас виступає Денис Баблюк, майстер спорту міжнародного класу, який був 3 рази чемпіоном Європи в цьому році. Зараз в команді він був 4 рази першим на чемпіонаті світу. Виступає також Кристіна Гілевич, майстер спорту, триразова призерка чемпіонату Європи цього року. Тарканій Маргарита, майстер спорту, яка вже вигравала в цьому році 2 чемпіонати України. Хімич Анастасія, Бондар, Софія, Макарова, Анна, які теж були по декілька разів чемпіонками України в командному заліку. Ще виступає з Кам'янча-Подільського Савельєва Анастасія, майстер спорту міжнародного класу. Красота Давид, теж призер багаторазовий чемпіонатів України. І хлопчик, який не так давно у нас в збірній команді області, це солдат Валентин. Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!